Подільська дистанція колії Печ-3 – виробничий підрозділ служби колії, яку очолює Павло Васильович Іванюк. Головне завдання підрозділу – 100% забезпечення руху поїздів, як вантажних, так і пасажирських. Протяжність обслуговування – 337,5 кілометрів головного залізничного шляху, по яким рухаються як вантажні, так і пасажирські потяги. Не считая приема отправочных путей, прочих путей и так далее. То есть это достаточно большое количество километров. От Мардаровки 1354 до 1314 это Борщевка, это по направлению Одесса-Вапнярка, и еще направление Котовск-Помошная, от, грубо говоря, от Котовска до 150 километра, это еще 150 километров пути. Це історія про підприємство та його працівників, які виконують свою роботу сумлінно. Бухгалтерський облік підприємства ведуть 5 працівників. Також є працівник по кадрам та соціальній політиці, економіст, інженер з організації та нормування праці, працівники з ремонту колії. Та це не повний перелік професій підрозділу. Сьогодні ми розповімо про тих, хто десятки років віддав улюбленій професії, та тих, хто тільки робить перші кроки на шляху професійного становлення. Це технічний відділ дистанції колії, так би мовити, мозок дистанції. У цьому відділі проводяться всі технічні розрахунки. Є інженер по капітальним роботам, інженер, який займається роботами капітального характеру, це всі ремонти путі. Є інженер по текущому содержанню, по діагностиці, відповідно, який займається перевіркою стану путі. Є інженер, який займається безстиковим путем і займається технологією переїздів і всім остальним таким питанням. Це схема Одеської железної дороги. Наша дистанція знаходиться від станції Мардаровка до станції Побережжя, направлення Вапнярка-Одеса, і до станції Первомайськ, з Побережжя до станції Орлик. Ось це наша дистанція. Це ви обслуговуєте? Обслуговуємо, так. Да. Всього 337,5 кілометрів розвернутої длини головного пути. Якщо під час роботи бригади на залізниці виявляють дефекти стану колії, повідомляється про це диспетчер. Диспетчер, у свою чергу, контролює забезпечення безпеки руху поїздів при усуненні порушень з метою підвищення стану безпеки руху, попередження транспортних подій або інших надзвичайних ситуацій. Диспетчер – это сменный работник, работник, который занимается, скажем так, круглосуточно работой по дистанции пути, а именно выдачей, отменой предупреждений, ограничения скорости поездов при появлении отказа в работе рельсовых цепей или какой-то неисправности. Кто узнает первый, звонит сразу же диспетчер. Сразу же. Диспетчер уже оповещает об этом начальника дистанции, либо меня, там, либо зама. И мы уже принимаем решение, как это быстрее устранить, как это все сделать. И, соответственно, конечно, да, выдаются ограничения скорости. Согласно там, нормативам всем поездам, скорость зависит от степени неисправности. Вот на данный момент диспетчер отменял предупреждение, то есть неисправность была выявлена, была устранена, и, соответственно, предупреждение уже отменяется. На дистанції є своя кузня, де ремонтується та виготовляється шляховий інструмент для монтерів колії. Сейчас сделали ремонт ломика. Заправляем края. Один идет лопатка, другой острый край. Нагреваем и обрабатываем на горячую их. Ну, это вы делаете... Ремонт. Можно изготавливать ломики тоже. Изготавливаем ломики с пружин. Растягиваем пружины тепловозные. Режем на размер. Длина ломика 1,60 м. Заправляются края. Один край острый, другой край лопатка. Першочергове завдання підприємства також є і забезпечення безпеки не тільки руху поїздів, а й усіх працівників дистанції. Инженером по охране труда уже работаю более 15 лет. На предприятии занимаюсь основными вопросами по приему работников, проведению инструктажей, доведению информации, входящей с филии и так далее. Основные моменты – ознакомление и обучение работника для выполнения правильных работ, то есть недопущение ни производственного и непроизводственного. Также мы работаем со школами периодически по недопущению травмирования деток при прохождении через железную дорогу. По работникам мы, слава богу, не допускаем случаев травмирования. Работники у нас работают безопасно. Поэтому для того, чтобы они работали безопасно, для этого и нужен инженер по охране труда, чтобы обеспечивать им безопасный труд и условия труда на данном рабочем месте, как монтер пути, как дежурный по переезду и так далее. Загальна кількість працівників дистанції складає на сьогодні 418 чоловік. Це ще не предел, тому що люди приходять, і, скажімо так, зарплата нашої конкурентоспособна, тому люди приходять і
Я думаю, мы довольно быстро доберемся до 500 человек. 6 цехов, из них очень важные цеха, это цех дефектоскопии, который занимается ультразвуковой диагностикой рельсов, встречных переводов, на предметном обнаружении каких-то дефектов скрытых, которые не видно на глаз, для обеспечения безопасности движения. Еще у нас есть цех искусственных сооружений. Тоже достаточно серьезный цех, потому что у нас в дистанции пути есть большой железнодорожный мост на станции Первомайск на Боге. Этот мост стратегического значения. Тоже необходимо, естественно, обследование, обслуживание, ремонт и так далее. Самого моста? Да, и самого моста. Ну, кроме того, есть, конечно, мелкие сооружения искусственные, такие как водопропускные трубы, такие как пешеходные, кстати, мосты. Два моста пешеходных – это наши мосты в Подольске. Земляного полотна, который обслуживает полностью полосу отвода нашу, которая очищает ее от растительности, которая занимается водоотводными сооружениями всеми. То есть, как бы, это тоже немаловажный вопрос. Цех стройгруппы у нас есть свой, который занимается текущими ремонтами зданий и сооружений. То есть самостоятельно тоже. По всей залізниці, яку ви обслуговуєте, да? По всему нашему участку, да, по всей нашей дистанции пути. Очень большой цех, который имеет в наличии и специальный самоходный подвижной состав. Угу. Это резины, которые обеспечивают текущее содержание пути, ремонты текущие в том числе. Это и парк автомобилей, тракторов, которые тоже есть в дистанции. То же самое для обслуживания, для содержания пути. Ну, в принципе, дистанция в целом занимается обслуживанием, содержанием пути. Это ее задача. Отримати звання краще за професію – це, ну, по-чесно, так? Скажіть, чи є у вас такі працівники, які отримали таке звання? Я вам скажу, в прошлом году к Дню железнодорожника был организован конкурс в Киеве. Там были собраны не только представители службы пути, а представители всех служб. Это и энергетики, и связисты, и, ну, многие другие. Участвовал, да, участвовал наш монтер пути, третьего колодка города Подольска. Я знаю, что у одной из бригад есть один из найкращих працівників. Так, є один з найкращих, на жаль, зараз його немає, він відсутній зараз на даний час. Він їздив до Києва на День залізничників на конкурс, виступав на конкурс, зайняв друге місце серед, ну, посеред своїх обов'язків. Ну, як його звати, хто? Жук Сергій. Він на даний момент виконує обов'язки бригадира колії, ну, по второй бригаді. Скільки в околотку у вас працівників? У нас в околотку взагалі, загалом 3 бригади. В кожній бригаді у нас є певне кількість людей. Загалом 19 чоловік робить по третьому околотку. На даний час 2 чоловіка це виконують обов'язки бригадира колії. Угу. Останні люди займаються плановими виконаннями робіт. Ми займаємося підготовкою до весни. Угу. Виходу з зими підготовлюємося до весни, очищаємо стілочні переводи від бруту, від мазуту, угу. Докручуємо. Тобто забезпечуємо безпечний проїзд транспорту, можна сказати. Участок у нас, сам Котовс знаходиться у нас з 1319 кілометра, це у нас границя возле побережжя, і 1307 кілометр, це у нас границя з сторони Чубук. Тобто всі депо, локомотивні депо, вагони депо, всі ці часті підприємства, ну, так теж, ми їх обслуговуємо. Як проводиться організація утримання колії на дистанції? Тобто тут планове завдання. Планове завдання – це содержання пути, виконання балової оцінки. Тобто тут таке поняття, як балова оцінка пути. При всей своей простоте, просто так шпалы и рельсы, это не просто так шпалы и рельсы. Есть вагонные путеизмерители, которые измеряют путь на предмет просадок, перекосов и прочего. Ну, то есть плановое задание – приводить этот путь в порядок и держать его километры в как можно наименьшей бальности, то есть в нулевых километрах. Есть работы, которые выявляются, замечания, которые выявляются обходчиками, естественно, планируются в зависимости от степени повреждения, либо степени там дефектности, выполняются в первоочередном режиме. Наші герої – це залізничники у кількох поколіннях та ті, хто став першим залізничником в сім'ї. На Подільському виробничому підрозділі ПЧ-3 знаходиться одна з найбільших баз Одеської залізниці. Тут поміщається багато рухомого складу. Це і снігоприбиральні машини, СДП, дорожні машини. У теплих боксах є 3 колії, на яких розміщується одразу 6 дрезин. Подільською дистанцією колії проведена реконструкція станції Побережжя. Побудовано пасажирську платформу. Середнім ремонтом колії відремонтовано 26 кілометрів, на що спрямовано 36 мільйонів гривень. Планується ремонт головної колії від Мордарівки до Подільська, на що спрямовуватимуться 112 мільйонів гривень.
Ну, планы именно производственного подразделения, конечно же, самые такие радужные и гуманные. Хочется все-таки, чтобы уровень работников наших, уровень заработной платы был еще более конкретно способным. Естественно, первый план – это повышение скорости движения поездов пассажирских. Наше достижение в том, что на протяжении уже, наверное, 3 лет мы входим в планы бальности. Очень мало у нас задержек поездов, то есть работа у нас движется в правильном направлении, скажем так. Показатели дистанции уже на неплохом уровне. Ну, в принципе, наверное, наши спортсмены тоже очень хорошие ребята, которые участвуют во многих соревнованиях, занимают первые, вторые, третьи места, то есть призовые места. Приятно видеть, когда коллектив не только, скажем так, упирается в работу, все-таки может, наверное, может найти время немножко отдохнуть, немножко заняться спортом. Провести скоростью свое дозвілля. Так, так точно, да. То есть, в принципе, это тоже, я считаю, достижение. Тож, залізниця – це не лише колії та потяги, це насамперед люди, які творять її історію.